рослини потрібно поливати, давати сонячне сяйво, дивитися за теплом, щоб тут було тепло. Раніше, я не знала, вони сильно любили поливати квіти, а зараз мені дуже це подобається. Ми взяли насіння, стрібнули в неї паличку, потім набрали в бутилку воду або в чашку, то ми поставили його, закопали в землю і подождали пару місяців, і воно ось таке проросло. Її плоди можна їсти, коли вони розтріскуються. Вони на смак як банан і ананас або ківі.